Депутати готові взяти на себе відповідальність за тролейбусне управління. Критична ситуація з міськими перевезеннями у Чернівцях набирає обертів, особливо в комунальному секторі. Дехто з народних обранців вже готовий очолити підприємство і вивести його з кризи, але міський голова не поспішає замінювати керівника МКП. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Минулої сесії під час обговорення ситуації, яка склалася у тролейбусному управлінні, міський голова запропонував депутатам, зокрема Богдану Ковалюку, очолити підприємство. Хочете ви піти покерувати тролейбусним управлінням? Вперед, завтра підпишу. Взяти на себе відповідальність і очолити комунальне підприємство погодилися одразу декілька депутатів: Валерій Чиниш, Богдан Ковалюк та Анатолій Чесанов. Відпрацювавши в багатьох комісіях і зустрічалися ми з трудовими колективами, я переконався в тому, що на сьогоднішній день підприємство йде невірним шляхом. Є бажання долучитися і закористувати свій опит менеджера. Але далі слів діло не пішло, і Олексій Каспрук не згадував більше про свою заяву. Однак меру нагадали. Ви сказали, що депутати що взяли на себе відповідальність. Так от я взяв на себе відповідальність і написав вам заяву. Яка доля цієї заяви? Що вашу заяву я, напевно, не задовільню. Голова фракції «Самопоміч» закликав Каспрука тримати слово і нагадав, що мер сам запропонував очолити тролейбусне управління Богданові Ковалюку. Ви сказали, що ви могли би призначити одного члена нашої фракції керівником ЧТУ, якщо він би цього побажав. От в мене, як керівника фракції, до вас питання, чи готові ви стримати своє слово, якщо Богдан Іванович подав би заяву? Нині ж Олексій Каспрук сказав, що лише розгляне звернення, а щодо призначення керівника, то спершу Іван Іванійчик повинен написати заяву. Богдан Іванович Ковалюк, пишіть заяву, я буду її розглядати. Но звільняти керівника, якщо він не захоче і не напише заяву самостійно, я не буду. Богдан Ковалюк заяву написав і поставив на стіл Каспруку, таким чином заявивши про готовність очолити комунальне підприємство. А депутати своєю чергою попросили мера відповідати за свої слова. В чому ви, Олексій Павлович, постійний, так це в своїй непостійності. Що ви пропонуєте Ковалюку очолити там позавчора, сьогодні ви вже передумали. Тобто, якось треба серйозніше ставитись до заяв міського голови. Депутати порушили питання транспортного колапсу в місті, зокрема, небажання перевізників працювати за ціною 3 гривень. Крім цього, обранці зауважили, що Олексій Каспрук їх вкотре звинувачує. Нещодавно на одному з ресурсів з'явилася інформація про те, що чернівецький міський голова Олексій Каспрук заявив про те, що у цьому транспортному колапсі замішані перевізники і якимось чином депутати Чернівецької міської ради. Депутати Каспрука попросили пояснити таке звинувачення, а правоохоронні органи, аби ті перевірили, чи бува немає якоїсь мови. Мер сказав, що підставами для такої заяви є голосування на сесії. Є результати поіменних голосувань за мораторії. Також міський голова заявив, що неголосування депутатами за кредит у євро – це нібито частина змови обранців із перевізниками. Але голова фракції «Рідне місто» Василь Продан звернув увагу, що мер у своїх словах і діях непослідовний. Змови перевізниками, мабуть, ви дієте, коли кажете на ефірі, що обґрунтована ціна 5 гривень. Оце змова. Коли депутати накладають мораторій, це точно не в інтересах перевізників, а в інтересах людей. Нагадали Олексієві Каспруку про 300 тролейбусів із Румунії, про які неодноразово говорив міський голова перед виборами. Але, за словами очільника міста, він вже не впевнений у намірах сусідньої країни передати чернівцям транспорт. Румуни, вони румуни, а не ідіоти. І безкоштовно давати нам то, що ми готові купляти, ніхто не буде. Крім цього, депутати попросили спростувати чи підтвердити таємну зустріч між Каспруком та представником перевізників. Я дійсно зустрічався в суботу з перевізником Миколою Альботою, просив його донести до перевізників моє прохання в понеділок зранку виїхати на вулиці і вивезти людей на роботу. На думку депутатів, зустріч мала бути публічною і прозорою. Ви кажете, що змовляємося ми, а зустрічаєтесь з Альботою ви. Я ж не тільки з Альботою зустрічався в суботу, цілий день був на роботі, в мене було дуже багато людей. Просимо вас не проводити таємних зустрічей. Депутати міської ради запевнили, що вони готові сідати за стіл переговорів із перевізниками і вирішувати проблему з громадським транспортом у Чернівцях. Олександр Докін, Микола Астафій, Чернівецький промінь.